У середу у кіноконцертному комплексі трохи більше 3 годин тривала розмова про перспективи розвитку освіти міста. У дискусії взяли участь представники міської влади, освітянської спільноти, депутати міської ради, представники батьківських комітетів, батьки. У 2 спецрепортажах, які вийдуть на нашому каналі у четвер і п'ятницю, ми постараємося розповісти про всі цікаві пропозиції, дискусійні моменти і питання, які порушувались на цій зустрічі. Розпочав збор міський голова Юрій Фомічев, який почав із цифр народжуваності у Славутичі. 18-й рік – 165, 19-й – 141, 20-й – 131, 21-й – 112, 22-й – 82. Народжено дітей в Славутичі. Ми розуміємо, що ця тенденція веде до того, що чисельність в наших навчальних закладах з кожним роком буде зменшуватися. І це народжених, і не факт, що всі вони будуть в Славутичі. Ніна Анатоліївна, там буде слайд про те, що нам дає Центр адмінпослуг про реєстрацію в Славутичі. От, тенденція показує, що мінімум 30 з них до 1 класу в Славутичі не доходять. Тобто від того, що є, мінусуємо 1 клас. В цьому році ми очікуємо по розрахункам 6 класів, фактично, скоріш за все, буде 5 перших класів на 4 навчальних заклади початкової школи плюс ліцей. Це, мабуть, ключова проблема. 2 слова про те, що було вчора в Києві. А в Києві вчора збирали представників декількох районів саме в питаннях освіти. І питання було дуже просте, лаконічне. Це незабезпеченість по оплаті праці педагогічних працівників в розрізі державної субвенції. Як працює фінансування середньої освіти в країні? Сьогодні воно працює дуже просто і зрозуміло. Держава забезпечує заробітну плату педагогічних працівників в розмірі посадових окладів. От в випадку Славутича це розмір посадових окладів без жодних доплат, надбавок, престижності, всього іншого. Все інше ми сьогодні забезпечуємо з міського бюджету. Колись були гарні часи, і субвенція передбачала оплату праці технічних працівників, а ще раніше навіть комунальних платежів, давно вже цього немає. Податки залишились місцеві ті самі, а навантаження на делеговані повноваження суттєво виросли. Вчора була зустріч дуже категорична. Прибирайте вашу незабезпеченість, все, що більше окладу, прибирайте. Держава не готова сьогодні фінансувати, грошей в країні немає, тому не очікуйте, що, як завжди, ви показали незабезпеченість, і десь всередині року буде перерозподіл, і вам додадуть грошей, не додадуть. Тому маємо дірку фінансування в 10,8 мільйона, яку маємо забезпечити. Не дуже просто нам це буде зробити, але жодного року ми, здається, не підвели наших освітян і практично завжди забезпечили. Так, були моменти, коли треба було і на простої йти, і престижні ми зменшували по об'єктивним причинам. І далі тенденція, та яка спостерігається, вона буде рухати нас в бік оптимізації. І вчора про це дуже активно вели мову. По всіх територіях Київщини, так само по всій території України. Тому що народжуваність падає не лише в Славутичі, вона падає в країні в цілому. Міграція також нікуди не поділась, багато дітей виїхало за кордон, і частина з них не повернеться. Сьогодні гостро стоїть питання про мережу освітню, щоб вона була ефективною і збалансованою. І це дуже важко. Це дуже важко, маючи 5 закладів, з наповнення менше 50%, ми не доведемо державі, що субвенцію ми маємо отримувати на всіх освітян в наступному році. Я маю таку пересторогу, що нам її ще зменшать, і ми будемо ще більше забезпечити з міського бюджету. Так, ми будемо це робити, але робити маємо розумно. І хотілося б, щоб ми в 27-му році, як то трактує нам реформа, прийшли до збалансованої і якісної освіти. Бо це інша складова і найголовніше. Що ми хочемо від освіти? Я вважаю, що ми хочемо в першу чергу якості. Якості в вигляді конкуренції, якості в вигляді сучасних підходів, якості в вигляді сучасної матеріально-технічної бази. Бо сьогодні ми конкурувати маємо ще й за дітей, які виїхали за кордон, з закордонними школами. І вони побачили, які умови там. І хотілося б, щоб ми знайшли цей компроміс для себе, де ми можемо покращити якість і що нам треба справді скоротити, де ужатись, і як рухатись далі.
Перший диспут показав, що є про що говорити, особливо в початковій школі, тому що пропозиція, яка звучала з самого початку, по об'єктивним причинам, так, прагматично, статистично по цифрам, достатньо однієї початкової школи. Ми маємо достатньо якісний ремонт і нормальну матеріально-технічну базу в другій школі, яку і планували ще в 19-му, в 20-му році, про це вже розмову вели, що вона буде початковою. Але проаналізувавши розподіл по місту, де ж найбільша народжуваність і де ми очікуємо найбільше першачків, справді це Добринінський, Чернігівський, це об'єктивно. Тому точно мінімум дві початкові школи ми маємо залишати. Точно маємо залишати. От далі я б диспут хотів би залишити відкритим і сьогодні про це поговорити. Дані начальник управління освіти і науки Ніна Єрьоміна презентувала оновлену точку зору на трансформацію освіти в місті з урахуванням зауважень, висловлених на попередніх дискусіях. Наразі маємо і Славутич, і Україна трансформацію і перехідний етап. Ті, хто критикують і говорять, та яка це реформа? Ні, це не реформа, це підхід, це перехід, перехідний етап. Зміни неминучі і вони обов'язково відбудуться. Хочу, щоб це було нашою славутицькою афірмацією, яка приведе до розвитку. Зміни потрібні і вони, можливо, і такі не дуже приємні, але вони приведуть нас в кінці кінців до розвитку освіти. Закони України про освіту говорять про те, що, повторюсь, закладів загальної середньої освіти вже не буде, а натомість початкова школа, середня базова і профільна. От наразі, зараз в місті Славутичі якраз етап, де ми створюємо і переходимо до якісної, потужної, класної початкової школи. А потім за 3 роки, зараз далі розкажу, ми вже створимо гімназії. А в цей час закон України, не закон України, Міністерство освіти нам вже випрацює державний стандарт профільної освіти, середньої освіти. І ми вже будемо працювати над професійними ліцеями. А якщо у нас в Славутичі відбувається отаке обговорення, то і в Україні, ось дивіться, в нашому місті сусіди Чернігові була створена координаційна рада, їм повезло. Нам не так повезло, в координаційну раду входили керівники закладів освіти, які домовились спокійно на таких толерантних, виважених позиціях, що у них буде 4 ліцеї і всі інші гімназії з початковими школами. Звичайно, вони випрацювали таку модель, що визначили це за рейтингом. Да? Хто найкраще здає ЗНО там, і так далі, тому подібне. Було цілий такий алгоритм дій, механізм. Далі, що ж відбувається південноукраїнськ, знаєте, да? У них 7 закладів освіти, теж визначили, що буде 1 ліцей, всі інші гімназії і початкові школи. Бачите, не дуже багато ліцеїв. І значна кількість громад проходять громадське обговорення, як ми з вами. Нагадаю, що управління освіти пропонувало, щоб заклади загальної середньої освіти із цього року, з 1 вересня 2023-го, та щоб перейти, знову ж таки, я говорю, до того, щоб створити початкову, да, ось школу, щоб перша, третя і четверта школа не набирали перших класів, а перші класи набирала друга школа, тому що вона класна, тому що вона така створена спеціально для таких діток, і ми помилилися. М'яко сказати, громаді це не дуже сподобалось, так? Ось так не сподобалось, що звернень дуже багато, відповідаємо. А тому управління освіти знову пропонує вам вектор освіти Славутича. Ось такий виважений, покроковий, гуманний і з врахованими зверненнями і пропозиціями. Що ж ми пропонуємо? Ми пропонуємо по кожному закладу освіти прийняти окреме рішення. І розпочнемо із
закладу загальної середньої освіти номер 4. Придумали вони свою назву «Без меж». Ми перейменовуємо на ліцей «Без меж». В своїй структурі вони будуть мати початкову школу, вони будуть мати гімназію і ліцей. Так говорять, що це не реформа, а це зміна вивіски. Так говорять експерти. Але у них є всі шанси для того, щоб вони розвивалися. А заклад загальної середньої освіти номер 2 ми перейменовуємо в гімназію «Крокус». І це не тільки перейменування, це зміна типу закладу, тому що заклад загальної середньої освіти номер 2 мав третій ступінь, а зараз він змінює на гімназію, зменшує, скажімо так, свій рівень навчання, і тому це зміна типу. І в своїй структурі він має 5-9 класи і початкову школу. Це, знову ж таки, на той перехідний період, на 3 роки, доки не до 27-го року будемо мати надію, що вони будуть уже чистою початковою школою. Так? Ці два попередні, по четвертій школі і по другій, ці два проекти рішення, вони реагують на забезпечення територіальної доступності, де говорили в народі, далеко ходить. Не створюють монополій про те, що і четверта, і друга між собою будуть конкурувати за дітей. Забезпечують право вибору, тому що в другій школі теж 5, 6, 7, 9 клас вони обрали ці дітки цю школу. І ми, правда, повинні і цим діткам сказати, окей, вам подобається ця школа, залишайтесь тут. І створюють конкурентне середовище, як я сказала. Якщо взяти взагалі, бачите, таку візуалізацію, то ми дивимося, що четверта школа і друга школа абсолютно в своєму радіусі забезпечують, охоплюють територію нашого міста. А перша і третя, яка теж попадає в цей сектор, я думаю, що з територіальною уже ось тут забезпеченістю буде все добре. Хоча я вам хочу сказати про те, що якщо вірити Apple Maps, то взяти від другої школи і так напряму побудувати ось цей маршрут, то до Чернігівського кварталу, то ви бачите, 1,5. Якщо взяти від другої школи і до Чернігівського кварталу, але так цивільно, по доріжці, так як треба, то це 1,6 кілометрів. Якщо взяти від другої школи до Печерського кварталу, то 1,7 кілометрів. Не було 2 кілометрів. Що ж робимо із першою і третьою школою? Тобто все-таки ми їм пропонуємо в цьому році розпочати той етап, де іде вивільнення від початкової школи. Тобто вони в перший клас не набирають. І у своїй структурі мають другі, четверті і так далі. Так, гімназію і ліцей. Аналогічно, Славутицький ліцей «Мрія», вони так себе назвали, номер 3. Аналогічна історія із набором, не набором, перший клас. В Славутицькому ліцеї зараз є 8 класи. І відповідно до закону України, це теж, щоб у закони, привести у відповідність до закону України, ми їм теж затверджуємо новий статут, в якому прописані ці моменти. Далі, через 3 роки ми бачимо, що першоцвіт – це загальноосвітна школа номер 1, плюс «Мрія». Вони дають в нас, скажімо, злиття відбувається, і в 27-му році ми відкриваємо красиву гімназію. На базі «Мрії» третьої школи до цього етапу, маю надію, ми відпрацюємо гарний професійний ліцей. А гімназія «Крокус» уже буде чистою початковою школою. А Славутицький ліцей – академічним ліцеєм і «Без меж» має декілька варіантів розвитку. Якщо у нас приймаються ті умови ліцею, які
наразі спрощені, то це може бути ліцей спортивний, може бути ліцей мистецький, може бути ліцей військовий, може бути все, що завгодно, як тільки достатньо буде діток. Так, якщо в нас буде випускників стільки, що у нас на одному, на одній паралелі буде два класи, знаєте, так? Щас я далі скажу, що наші перспективи. Після того, як у 2023 році ми підемо в цей крок, ми чекаємо, обіцяє Міністерство освіти, що літом державні стандарти профільної середньої освіти будемо мати. Як тільки ми будемо мати ці державні стандарти і зрозуміємо, що там є, ми будемо випрацьовувати концепцію професійного ліцею. Як тільки ми випрацюємо концепцію професійного ліцею, ми обираємо директора цього ліцею, і він вже працює безпосередньо над створенням цього ліцею. А до 1 вересня 2024 року ми повинні, а то й раніше, якщо нам управління освіти таке доручення дасть міська влада, ми повинні затвердити свій план ефективної мережі закладів загальної середньої освіти. Або ми опишемо і випрацюємо те, що ми зараз озвучили, або приймемо ваші варіанти, знову ж таки опрацюємо і винесемо на, але це вже, мабуть, наступну сесію. Матеріально-технічний розвиток? Нема. Де розвиток чи економія? Нема. Те, що цікавить депутатів і мені запитували. В цьому етапі перехідному це етап виживання. Далі, що говорять статистичні дані? Ви бачите, що потужність кожного закладу 990 дітей. Друга школа некоректно трішечки подали ми якісь циферки. І от вона найбільша, чому? Поясню. Це ось така кількість на той момент, коли у класі було 45 учнів. Можна було, це було при тому моменті, коли здавали школу, да, коли її побудували і здавали школу. 33 класи по 45 учнів, ото така потужність. І її не змінили. А насправді кожна школа має 33 класи, зараз кількість дітей 30, 33 умножити на 30 – це 990 дітей. Зрозуміло, так? Оця потужність. А учнів за мережею, подивіться, будь ласка, у нас на 5 вересня, да, коли ми приймали мережу, було 2135 дітей, так. А зараз 2095, ви бачите, тобто ми все-таки, дітки у нас виїжджають, вибувають. Якщо ми подивимось по відсотку наповненості, то пам'ятаєте, ще у ліцеї я говорила 44,7. Зараз уже просто 44. Ну, я кожного тижня інформацію від керівників закладів дивлюся, да, цю інформацію про те, що виїжджають дітки, виїжджають сім'ї. На жаль, така тенденція. За кордоном 307, ви бачите, за межами іншими, але 307, вони за кордоном, але вони вважаються, що вони наші учні, да? Ми з мережі їх не виключали. Що говорять статистичні дані по першим класам? Якщо бачите, в 18-19 навчальному році ми набирали 9 класів, а вже ось в цьому році, ну, маємо надію, що наберемо 6, але ні. Мабуть, буде 5. Так, побачимо. Знову ж таки, ми говоримо про те, що тенденція до зменшення діток. Плановий прогноз формування перших класів від Центру надання адміністративних послуг. Знову ж таки, зверніть увагу на те, що у 26-27 році вже 5-6 класів. Ну, це ж 130, да, вони зареєстровані, але чи вони прийдуть до нас перший клас, чому вони взагалі в нас в місті, оце інформація невідома, тому що, ну, не відслідковували, зрозуміло, так?
Що говорять статистичні дані по нашій заробітній платі? Зрозуміло, 10 мільйонів 834 тисяч не вистачає. Юрій Кирилович про це вже говорив. Будемо писати пояснювальну. Що цифри говорять? Цифри говорять про те, що нам треба закривати заклад освіти. Обов'язково його треба закривати. І ці 6 мільйонів гривень, які ми зекономимо. Ну, наче говорити, що там ці 6 мільйонів гривень? Але ж зверніть увагу, перехідний етап, який я говорю, він 3 роки. А 6 у 3 – це вже 18 мільйонів. І ці всі гроші можуть залишитися в нас, в освіті. І це вже про розвиток. Можна по-різному відноситися до цієї всієї інформації, до статистичних даних. Можемо ще трошки потягнути. Можемо не чути, можемо не вірити, можемо закривати очі, але рано чи пізно, скоріше раніше, зрозуміло, що перша в нас найперша, третя в нас найкраща, вибачте, по гімну так, і що? Ми будемо прив'язуватися до будівлі, чи ми будемо якось зберігати і розуміти це і рухатись далі. Оце і є наше риторичне питання. Після досить тривалого прологу словотичання, що зібралися у залі, задали ряд питань. Зокрема, чому не було враховано пропозицію від батьків четвертого варіанту реформи? Давайте подискутуємо. Давайте. 5 класів початкових. 2, скоріш за все, буде в четвертій. Скоріш за все. Ми так очікуємо. По територіально 4-та школа там. 2 точно, а можливо трошки більше, вже проявили бажання в другу піти, подивилися, яка вона. І у нас є дилема, відверто, є дилема. Скоріше за все, і в першу, і в третю подадуть заяву в перший клас більше 5 учнів. А наскільки я розумію, більше 5 ми зобов'язані відкривати перший клас. Правильно? Правильно. Зобов'язані? Зобов'язані. Ми будемо йти шляхом 6 учнів в першому класі, 10 учнів в першому класі. Чи не будемо? Будемо – йдемо. Не будемо – не йдемо. Але ще раз повторюю, з кожним роком буде ставати все важче і важче. І прийти до школи в 50 учнів – не хотілося б. Не хотілося б. А є такі школи в Україні, є 30 учнів школи в Україні. Ви уявляєте взагалі, наскільки там можливо забезпечити їх якісною освітою? Неможливо. Вчителі не прийдуть навчати 30 учнів, бо в них роботи не буде. Бо в них навантаження буде 0,25 ставки. Все, крапка. Тому процес болючий. Ми враховуємо цю пропозицію. Ще раз кажу, можемо залишити і перші класи. Ми їх не забороняємо набирати. Набирають. Але що робити з класом 6-8 учнів? Що робити? Навчати дітей. Навчати. Да. Все, навчаємо. Навіть навчаємо. Якщо там одна або дві дитини, треба їх навчати. Менше законом п'яти не це передбачено. Менше п'яти якщо не працювати в наповненні шкіл наших, то треба вивчати питання наших громад, котрі знаходяться біля Славутича. Неданчичі, Мньов і так далі. Пропонувати їм нормальні умови, нормальних кваліфікованих займаємося вчителів і так далі. 8 років пропоную їм позашкільну освіту привозити в Славутич. 8 років пропоную привозити. Ми регулярно пропонуємо сусіднім громадам долучитись до нас. В них та сама проблема, що і в нас. Та сама проблема. Закрити школу? Ви що? Ні, ми будемо свою тримати. Є ця проблема. Це перспектива, але вона не дуже велика. Справді не дуже велика. Не так багато там діточок. Краще б вони хоча б позашкільну приїжджали. Ми розглядаємо це. Мені здається, професійний ліцей, технічний, дасть нам можливість залучити. Ключове, що ви праві абсолютно, нам треба зовнішніх людей залучати, зовнішніх дітей залучати. Професійна освіта дає цю перспективу, тому що є АРС, є станція, є НАЕК, коли ми можемо сказати, в нас є професійний ліцей, ось практика, і там практично вже працевлаштування. Єдине, що ми можемо пропонувати конкурентне, це майбутнє працевлаштування на нормальну заробітну плату. АРС 42 тисячі середня зарплата. Цим можна залучати і привлікати, мотивувати, я абсолютно правий. Але в школи буде дуже важко, повірте вже. Займаємося цим регулярно. Не хочуть закривати свої школи. Можливо, зараз реформа їх заставиться, і це справді нам допоможе трошки. Справді допоможе. Але ще раз повторюю, буде важко класи тримати по 5-10 дітей, буде важко.
Ми залишимо їх, не проблема. Ну, не проблема. В цьому році не проблема. Наступна, яка буде субвенція? Не знаю. Чи дадуть на ці класи субвенцію? Не знаю. Батьки мають бути готові до того, що може змінитись так система, що ці класи треба буде все-таки переводити. Ну, до цього треба бути готовим. Якщо ти йдеш в клас, де менше 10 дітей, ти маєш бути готовим до того, що через 2-3 роки ти опинишся в іншій школі. До цього треба просто бути готовим. Я вважаю, що третю школу закривати не можна. Більшість загиблих наших героїв – це учні третьої школи. І пам'ять про них не можна її закривати. Ми ж її не закриваємо. Ми її перепрофілюємо на професійний ліцей. Просто забалакали за те, що треба буде якось закрити. І я вважаю, що третю школу закривати не можна. Брали активну участь в обговоренні і депутати міської ради. Ми можемо мати декілька варіантів. 125 факторіал. Так, і кожен раз зустрічатися і це обговорювати. Але реформа закінчиться вже. Але на сесію завтра фактично виносяться певні проекти рішень. Тому я пропоную поговорити саме про них, про їх законність. Дивіться, щодо другої та школи, якщо можна я так буду зараз називати. Щодо другої школи та ліцею, це питання суб'єктивності. Це ми можемо обговорювати, в рамках реформи варіанти можуть бути різні, але це суб'єктивність. Ваше бачення таке, воно сприйнятне, тому заради Бога. Що стосується четвертої школи, дякуємо вам, що ви нас почули стосовно інтелекту, стосовно інклюзії, стосовно територіальної доступності і ситуація виправилась. Але давайте поговоримо про рішення, які стосуються першої та третьої школи. Ви вказуєте фактично закладам освіти про те, що вони повинні формувати мережу класів без перших класів з 23-го року. І кожен рік без перших класів за 3 роки, як ви показували, так, початкова школа буде фактично реформована. Але дивіться, є закон. В законі сказано, що будь-який заклад освіти працює на підставі статуту, рішення засновника і ліцензії. Є ліцензійні умови. В ліцензійних умовах, кому потрібно посилання на статті законів, я надам. Це не питання, ось тут у мене все є, але я своїми словами спробую сказати. Є ліцензійні умови. І в цих ліцензійних умовах ліцензія надається за певними рівнями. Це надання здійснення освітньої діяльності. Тобто будь-який заклад освіти, він може здійснювати якусь діяльність і освітню. От якщо освітню, значить отримується ліцензія. Ліцензія надається за діяльністю, за сферою освітньої діяльності, тобто початкова, наприклад, повна загальна середня, післядипломна, вища освіта, сфера освіти. Рівень освіти – це в нашому випадку, якщо це початкова, повна загальна середня освіта, початковий рівень, базовий та профільний. І за місцем надання. Якщо ми в статутах і в ліцензійних умовах прописано з 1 по 4 клас. Якщо ми прибираємо перший клас, то фактично ми не виконуємо ліцензійні умови. Тобто надання послуги освітньої здійснюється не за умовами і не за ліцензією, умовами закону і не за ліцензією, яка б надана освітньому закладу. Перший ризик – це те, що освітній заклад втратить ліцензію. Другий пункт. Ви прописали в четвертому пункті всіх рішень, про те, що директори повинні зареєструвати ці зміни в статути в липні місяці 23-го року. Два моменти. Зміни щодо прийняття заяв. Є вимоги щодо зарахування, переведення, відрахування учнів, які затверджені наказом МОЗ. Там сказано, що заклад освіти повинен приймати заяви до 31 травня, але не менш ніж за місяць, розпочати не менш ніж за місяць, тобто в нашому випадку з 1 травня.
Якщо зміни щодо відсутності перших класів будуть зареєстровані в липні, а в статуті написано, що будь-які зміни в статут дійсні лише після реєстрації, да, державної реєстрації, то яким чином директори зможуть не приймати заяви? Вони фактично порушать ліцензійні умови, вони порушать статут свій, і вони фактично порушать права дітей, не приймаючи заяви, хоча це чітко передбачений обов'язок цим порядком. Тобто ви перекладаєте відповідальність з засновника, з управління освіти на директорів. І якщо ви залишаєте рішення на сесії, то необхідно прибрати пункт 2 щодо ненабрання перших класів. Згідно з законом, ви не зможете фактично плавно перейти із року в рік, прибираючи перший клас. Не зможете, це буде поза законом. Майже 50% бюджету міста Славутича входить на освіту. У нас ще є медицина, у нас є комунальне господарство, у нас є благоустрій і все інше. І цифри ми бачили, да, 1758 дітей, 1800, 2000, байдуже. Чотири з тими, хто в дитячих садочках. А інше населення Славутича, ну по той же статистиці, де 4000 дітей, 22 тисячі мешканців Славутича. То от на інші 22 тисячі мешканців Славутича приходить інша половина бюджету міста Славутича. При тому, ті ж діти, які ходять в школу, вони ж користуються і тими ж дорогами, тим освітленням і іншою інфраструктурою міста. І це не про туалети, які будуються за мільйон, або там басейн, який за 59 мільйонів, там, чи за 52. То цільові гроші, які б не пішли в освіту в будь-якому випадку. А їх або дали, або б не дали. По-друге, зараз класно, що ми вкладаємо ці гроші в наших дітей. У мене двоє дітей тут закінчили Славутичі школи. Починали вперше вчитись, потім донька четверту переходила, син в ліцеї. І я знаю, що майже 80% дітей, які закінчують наші школи, вони в'їжджають у Славутича і, на жаль, сюди не повертаються. Ну так, отримують освіту в Києві, в Харкові, ще десь, в інших містах і залишаються там. Тому що у нас нема робочих місць, нормальних робочих місць. Я з вами погоджуюсь. А їх, при тому стані, в якому ми знаходимося, можна зараз щось таке глобальне собі рисувати, що сюди зайде потужний бізнес. Ну, не зайде. Ну от ми знаходимося в такому логістичному тупіку, а з урахуванням військового стану, який у нас є, і сусіда, який ми маємо, це взагалі питання інше. Так от, вкладаючи 10-11 там класи, ми вкладаємо в майбутнє Чернігова, там, Харкова, ну, великих міст, де ці діти починають залишатись. Тому моє бачення, єдине, воно повинно бути, ну якось, якщо ми по освіті, то трошки про інше. Про майбутнє Славутича також. Що якщо ми вкладаємо гроші в освіту, ми повинні вкладати їх в тому числі і в майбутнє Славутича. А це наповнення Славутича нашого населення. Бо по моїм суб'єктивним, на мою суб'єктивну думку, що на сьогоднішній день, дай Боже, що у нас тут 18 чи 17 тисяч залишилось. З урахуванням того, що скільки людей виїхало. І єдиний шлях, як я бачу, хто зі мною розмовляв, тому я то вже казав, це створення двох професійно-технічних ліцеїв чи училищ, можна як угодно називати. Це професійна освіта. Наприклад, спортивно-військовий, то, що зараз актуально, і буде багато ще років з урахуванням того стану, в якому ми знаходимося. І це робітничі спеціальності. З прийняттям одночасної програми по підтримці першого робочого місця і молодих спеціалістів в місті Славутича, про надання їм службового житла. І через там 5-7-10 років, як ми це бачимо, визначаємося, це житло переходить у власність цих людей, які відучились в наших училищах, працюють на наших комунальних підприємствах, де середній вік вже 58 років складає. В тому ж Арсі працюють, де вони позаминулому році вже набирали за навколишніх сел електриків і так далі, і тому подібне. Це якщо, так скажімо, лайтовий варіант. Або, дивіться, критика на адрес управління освіти. То, що я вже казав, коли ми зустрічалися з пані Ніною, я побачив картинку щодо там, зміни назв, зміни функціонування і так далі. Але я не побачив ключового, то про що вона там в подальшому сказала,
про якість освіти. От на сьогоднішній день в першій школі кабінет фізики і хімії відрізняється від кабінету математики і літератури табличкою. Чому? Там немає лабораторного обладнання. Ну я запитував, що є, чим воно наповнюється? Можливо, не в першій школі, можливо, в третій. Зараз начальник управління освіти мене поправить, де воно заповнено, де воно це. Я хотів почути від управління освіти, що ті діти, які пройдуть в нашу початкову школу, отримують, умовно кажучи, фінську систему освіти, де вони не будуть вдома сидіти і виконувати домашні завдання, і батьків змушувати, скажи мені, як буде 2 плюс 2 умножити на 3, чи так інше. З ними будуть займатися аніматори, там буде група определеного дня. Вони будуть їздити в театри, в зоопарк і так далі, тому подібне. На це потрібні гроші, так? Не готовий вкладати в професійне технічне училище, я, як депутат, як людина, яка мешкає в Славутичі і має право на свою думку. Я маю право. У вас своя, вона в мене своя. Я готовий закрити ці дві школи. Але при умові, що ці гроші всі, які ми економимо і не відкриваємо училища, ми направляємо на покращення освітнього процесу в залишившихся закладах освіти. От і все. Іншого варіанту я для себе не бачу. Я не бачу тому, що в Славутичі через 10 років буде 70 тисяч людей і буде метро на Київ. Відверто, я не бачу. В державі прийнято настільки багато всіляких законів, які не мають під собою фінансового забезпечення, що просто неможливо. І тому вимагати сьогодні від влади міста дати щось фінансово, треба розуміти, де це взяти. Тому що на сьогоднішній день і держава, і місто не живе за рахунок своєї економічної спроможності. Ми живемо за чийсь рахунок. І це треба також враховувати. Оскільки так сталося, що я здебільшого орієнтуюся в житті Чернігова, то я буду посилатися на нього, тим більше тут багато хто про нього казав. В Чернігові з 36 шкіл зараз працює 28. Тому є та кількість шкіл, які не відкрилися і не працюють. В Чернігові є інша складова. Ну, на мою думку, не обов'язково навіть закривати юридичний заклад. Зараз стоїть питання про економіку. Економіка проста. У нас сьогодні школи, які не використовуються на 50% від своєї потужності. Тому можна залишити всі школи, але їх просто змістити в одну будівлю. Тобто є різниця між будівлею і юридичною складовою школи. В Чернігові таких 3 будівлі, в яких знаходиться по 2 школи. 2 юридичні особи, які знаходяться в одній будівлі. І то є вихід з цієї ситуації. Ми залишаємо школи, вони є юридичними складовими, працюють вчителі, але ми економимо на утриманні шкіл. Інша складова, про яку я хочу сказати. Чому друга школа має найдешевшу складову по утриманню дітей? Найбільше це тому, що вона термомодернізована. Там витрати на опалення і на всі інші в декілька разів менше, ніж інші. Нам треба всі школи приводити до цього знаменника. Але я вам зразу скажу, третю школу зробити термомодернізацію майже неможливо. І конструктивна особливість будівлі така, що цього зробити неможливо майже ніколи. Вкладати туди гроші неймовірні, то дурня. А ви вже смету зробили? Я бачив її і розумію її структуру будівлі. Будівлі. Є особливості у кожної будівлі. Якщо ця будівля має квадратну форму, то та школа має структуру гребішка. Добре, вибачте, я вам кажу, як фахівець, а ви можете вірити, можете не вірити. І на головне те, що я хочу сказати. На сьогоднішній день моя особиста думка виносити питання про реорганізацію завтра на сесію, мабуть, завчасно. Свої погляди на реформу висловили і директори шкіл. Я не проти реформування освіти, в принципі. Бо цей процес довготривалий, і він мене, чесно, вже до такої стадії виснаження привів. Але я за чесність, за прозорість, відкритість, і тому я хочу просто деякі нюанси і деякі питання.
Стосовно рішення інших громад, яке презентувала Ніна Анатоліївна, так, це чудово, але, на жаль, шановні колеги і громади, і влада, всі, хто тут присутні, ми цей час упустили з вами. Тому що, якщо говорити про Чернігів, то зразу ж після прийняття закону України про повну загальну середню освіту в Чернігові була створена координаційна рада, і в той же рік було вже визначено, який заклад буде яким. Тому вони поступово, безболісно на сьогоднішній момент прийшли до тієї структури, яка передбачена законодавством. Оскільки ми цього не зробили, то, ну, все-таки тут я хочу сказати, Ніні Анатоліївні випала важка доля. Бо їй тепер треба це все якось привести у відповідність і, пробачте за таке слово, розгребти. Що стосується інших моментів, які сьогодні були презентовані. Коли ми минулого разу в ліцеї зустрічалися, була така фраза про те, що запропонований варіант дає рівні можливості для всіх закладів загальної середньої освіти. На жаль, варіант другий, який був запропонований сьогодні, на мій погляд, не дає рівні можливості для всіх закладів загальної середньої освіти. Бо у пріоритеті залишаються четверта і друга, а третя і перша чомусь з незрозумілих причин трішки відсунуті назад. Хоча, ну, якби мені би хотілося аргументовано почути думку, чому саме так. Бо якщо проаналізувати і результати освітньої діяльності, ну, я не беру матеріально-технічне забезпечення. Звісно, що тут друга школа виграє, безсумнівно, тут, ну, немає якби ніяких речей. Тобто, якщо брати, наприклад, ту ж старшу школу, то ми з третьою школою вже багато років поспіль серед закладів загальної середньої освіти показуємо на зовнішньому незалежному оцінюванні відповідні результати. Або перша, або третя. Я не беру, знову ж таки, ліцей, бо ліцей – це обдаровані діти і там інший рівень. Тому я кажу лише про заклади загальної середньої освіти. Потім наступний момент. Тобто, дивіться, якщо ми говоримо про оптимізацію і при цьому пропонуємо 5 гімназій, які будуть навчати дітей 5-9 класів, а чи не створить це нам додаткові проблеми, якщо наша мала кількість дітей розійдеться по цих 5 закладах, і ми отримуємо класи ще з меншою наповнюваністю, ніж ми їх маємо сьогодні. І ми мусимо їх утримувати. Тобто це може, ну, якби ще додаткові видатки в бюджеті. Бо коли вони все-таки зосереджені в меншій кількості шкіл, є можливість звести десь класи і зробити їх із більшою наповнюваністю. Якщо закладів більше, то, ну, все-таки ми ж не можемо передбачити. Завтра, наприклад, ліцей оголосить набір до 5 класів, там, чи на наступний рік, і що ми отримаємо. Ну, тобто це просто питання, чи потрібно це робити. Що стосується набору перших класів, я просто хочу репліку, бо було сказано, що до першої школи немає бажаючих. На сьогоднішній день, це попередніми якби опитуваннями інформації, ми маємо вже 20 бажаючих, які хотіли би навчатися в нашому закладі. Тобто це чисто для інформації. Тепер стосовно репліки Михайла Борисовичу, вибачте, але стосовно створення двох професійно-технічних ліцеїв у місті Славутичі, на мій погляд, це теж трішки утопія, бо це величезні видатки, і ви як економіст маєте це реально розуміти. Щодо кабінетів хімії і фізики. Якби була готова, бо я тоді ще, на жаль, не була директором, в кабінеті хімії, якщо не помиляюся, в 2015 чи в 2016 році в першій школі було зроблено капітальний ремонт, замінено меблі і обладнання. Да, ми маємо проблему із хімічними реактивами і тими приладами, які нам необхідні для проведення дослідів, лабораторних і практичних робіт. Що стосується кабінету фізики, ми також отримали, здається, в 2020 році інтерактивне обладнання. Так, там також застаріле обладнання для проведення практичних і лабораторних робіт, але там є інтерактивна дошка, там є електронні засоби навчання, які вчитель може використовувати, надаючи доволі якісні освітні послуги на сьогоднішній день. Тому я за реформування, ще раз повторюю, бо я розумію, що в такому маленькому місті
Для того, аби освіта була якісна, ми реально маємо думати над тими шляхами, які дадуть нам можливість створити ті заклади освіти, які будуть на відповідному рівні працювати. Але як? Давайте враховувати можливості. Як, Наталя? Як? А? Можливо, навіть і об'єднати заклади освіти. Та всі ми говоримо реформа і наратив, що ми не хочемо реформуватися, не хочемо робити, це неправдивий. Скільки я працюю в школі, особливо останні роки, ми тільки те й робимо, що реформуємось. Проблема зараз інша. Серед тих виступів, які я чую дві протилежні думки. Одна думка батьків – зберегти комфортне середовище, зберегти традиції бути в тій школі, до якої ходили їхні батьки, до якої підуть їхні діти. Інший наратив – не вистачає фінансування, і міська влада намагається вирішити це питання і зберегти чи продовжити підвищити рівень освіти. Шановні управління, Ніна Анатоліївна, у мене до вас питання. Оці всі моделі реформування, які ви пропонуєте. Ви пропонуєте від імені кого? Управління освіти. Перші два варіанти, які ми обговорювали разом з вами, з керівниками. Я кажу головну проблему, яка, на мою думку, зараз у нас виникає. Головна проблема не в тому, що не можна модернізувати будівлю третьої школи. Вона побудована, до речі, за тим же проєктом, що й четверта. Це так, на замітку. Головна проблема, що у нас в місті виникла така незвична ситуація. Ситуація полягає в тому, що одні люди, як я чув на зборах ліцеї, кажуть, не дайте людям пережити, не треба напружувати емоції, створювати конфліктні ситуації. Я чув такий вислів. А що у нас, Славутичі, війна? Так у мене питання. Питання у мене одне. Може, для багатьох жителів міста війни вже й нема. Ми не ходимо нікуди по тривозі. Я вам хочу сказати, що в школах і в дитячих садках війна йде. Вчора три тривоги, дві з них по три години. Ми намагаємося все зробити для того, щоб наші діти жили в комфортних умовах. Але от батьки захотіли харчування. Хтось спитав хоч раз, а як під час тривог шестичасових організувати харчування? Ніна Анатоліївна і пане міський голова, я хочу, щоб і управління, і Славутицька міська рада, і виконком жили в тих же умовах, в яких живемо ми. Я не про те, щоб бігати по тривогам, я зовсім про інше. Я кажу про те, коли розробляються якісь концепції, може варто послухати і долучити до їх розробки тих людей, які кожен день організовують на місцях, які бачать проблеми. Так я бачу проблему. У нас не вистачає дітей. У нас на екстернаті сотні дітей. У нас дистанційно виїхали за їхні межі. Так можна треба подумати про те, що не виходити, як ми зараз виходимо із ситуації, коли ми на базі звичайних класів вели ще деякі учні вчаться за допомогою дистанційних навчань. А створювати класи дистанційні, де учні будуть тільки на дистанційному навчанні. І залучити тих, хто виїхав за кордон, тих, хто виїхали в інші області. Можливо, якщо ці класи будуть конкурентно здатними, до них залучаться інші учні. Яка різниця, це клас дистанційний чи простий? Субвенція виділяється на кількість учнів. Так створюйте. Навіщо вам для цього міський голова, вицілий директор школи? І управління освіти навіщо вам? Тільки я маленьку ремарку скажу. От дивіться, наведу приклад. У нас зараз, ми ж говоримо про економію, не вистачає грошей. У мене зараз в п'яти класах, в закладі, в п'яти паралелях є учні, і батьки яких написали заяву. Там їх більше п'яти. Це означає, що якщо не питати дозвілу, а робити так, як по автономії, то тільки я можу відкрити п'ять класів, які фінансуються точно так же. А це саме і в інших школах. На мою точку зору, роль управління освіти зараз не управляти, а координувати. Що, якщо визначити, наприклад, по кожному закладу, проаналізувати, де найбільше заяв? У когось на паралелі шостих, у когось на паралелі сьомих, у мене там на паралелі восьмих.
і створити в кожному закладі. От буде в місті один клас на паралелі п'ятих, один на шостих. Він буде чисто дистанційний. Є інші методи. Я просто кажу, дослухайтесь, щоб не було таких конфліктних ситуацій, дослухайтесь до директорів, педагогічних колективів і громад. Може, ми щось розумне також запропонуємо. А що, отака проблема виникає, що ми зараз опинилися в ситуації, що дійсно дітей не вистачає. Так оці всі спори, які були в ліцеї, які є зараз, вони не про реформи. Вони про дві речі. Перша річ – це наповнюваність закладів. А друга річ – це доля цих закладів. Школа – це не тільки гарний ремонт. Це дух школи, який складається десятиріччями. Так, я бачу, Ніна Анатоліївна каже, ми ж йдемо вперед, ми реформуємо. Знаєте, як говорили більшовики? Весь мир ми старий розрушує, на обломках построїмо. Можна зруйнувати, побудувати набагато гір важче. Тому, в мене пропозиція, давайте дослухатись один до одного. І давайте залучимо до розробки моделі реформування тих людей, які працюють в школі, які знають це знизу. Так, це набагато важче, таких людей більше, з ними треба домовлятись, а не запропонувати одну концепцію і все. І ще я хочу сказати. Я дуже чую, це останнє вже я скажу. Я дуже часто чую слово конкуренція. Шановні, останні 7 років в своєму закладі я своєму підколективу завжди казав, давайте змінимось, давайте створимо найкращу школу, давайте піднімемо імідж закладу. А чого я це говорив? Бо питання про закриття шкіл виникло не сьогодні, а виникло тоді. Але коли зараз адміністративними методами зробиться так, що всі ці слова про конкуренцію виліться в одне, вони нічого не варті. Тому що склалась така ситуація, там розташування, там ремонт, там іще якісь речі. Ну, тоді давайте чесно визнаємо, що ми так вирішили, і не будемо людям навіювати ілюзії. Тому що, як казала Наталя Олександрівна Бардакова, про яку ми говоримо, ну, конкуренцію? В результаті зовнішнього незалежного оцінювання, рівень навчальних досягнень, участь в олімпіадах, там цілий комплекс є. Але коли ми це все робимо, коли колектив старається, батьки нас підтримують, а в результаті ми бачимо, що слова конкуренція, а насправді її нема. Тому я вам пропоную, давайте почуємо один одного. Якщо говорити про конкретні пропозиції, набір чи не набір до перших класів, він зараз в тій концепції, яка була представлена, не вирішує нічого. Він не вирішує нічого, але знімає ряд проблем. Він дає те, до чого я хотів би, щоб всі послухали мене, щоб ми чули один одного. От якщо на конкурентній основі, значить набирають всі. Якщо є заяви, от Наталя Олександрівна вам сказала, у неї 21. У нас проходив день зустрічі з майбутніми першокласниками, прийшло близько 30 дітей. Ну дайте вибір людям. На сьогоднішній день, мабуть, ми чогось не знаємо по кількості дітей в побутищі. Продовження спецрепортажу про громадське обговорення щодо перспектив розвитку освіти міста дивиться завтра, 21 квітня, о 18:15.